Ми діти світла, які йдуть вперед і не здаються. Так починається текст пісні, яку Світлана написала спеціально до Дня міста. Каже, слова народилися за 2 дні. До творчого процесу долучилися й вихованці музичної школи. Закінчилося все музичним кліпом. Патріотичне виховання – ось головна мета жінки. Своєю задачею, я вважаю, натолкнути дітей на созидання творчества, щоб вони самі могли творити. Такую же задачу и я поставила себе в этом году с новым коллективом для того, чтобы показать детям путь развития песни к финальному продукту, чтобы они понимали, для чего они учатся. Марина звалила на свої плечі одну з найвідповідальніших частин кліпу. Вона займалася монтажем. Каже, навчалася все робити самостійно, бо планує розвиватися в цьому напрямку і в майбутньому. Тому що я вважаю, що потрібно допомагати вчителям, по-перше. Також це для мене, так сказати, досвід новий. Також мені подобається саме поняття режисури, та як це все здійснюється. На це пішло доволі таки багато часу, тому що потрібно було знайти матеріали, все це обробити, ну і потім вже отримати результат. Нехай не повним складом, але 5 солісток заспівали пісню «Діти Дніпра» наживо, спеціально для телеканалу «Відкритий». Ми діти світла, які йдуть вперед і не здаються ні. Наша зірка веде нас всіх сміливо. Йдемо ми всі сміливо. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».